Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про топ-5 продуктів для шлунку. Ці натуральні продукти допоможуть підтримувати здоров'я вашого шлунку. Вони не лише корисні, але й дуже смачні. Готові? Тоді ставте лайки, підписуйтесь і почнемо! Насіння чія – це справжній суперфуд. Воно багате на клітковину, яка допомагає підтримувати здорову роботу шлунку та кишківника. Ви можете додавати насіння чія до йогурту, смузі, салатів, десертів або просто у воду. Воно також допомагає відчувати себе ситим довше, що може допомогти контролювати апетит. Наступний наш продукт – стевія. Це натуральний замінник цукру, який не підвищує рівень цукру в крові. Вона є у вигляді листа, порошку та в таблетках. Стевія корисна для тих, хто стежить за вагою та здоров'ям шлунку. Вона нормалізує обмінні процеси та сприяє зниженню маси тіла. Ви можете використовувати її для підсолоджування чаю, кави або десертів, а також заливати кип'ятком і пити як чай. Третій продукт – псиліум. Він містить багато розчинної клітковини, яка допомагає знизити рівень холестерину та покращити травлення. Додавайте псиліум до води або соку і випивайте щодня для кращої роботи вашого шлунку. Детальніше про псиліум і як його вживати дивіться в окремому відео на нашому каналі. Четвертий наш продукт – чай для шлунку, який складається з м'яти, ромашки, кропиви, меліси, ожини та липи. Цей чай заспокоює шлунок, знімає запалення та сприяє кращому травленню. Заварюйте собі чашечку цього чудового чаю щодня для кращої роботи шлунку. І п'ятий наш продукт – це насіння льону та ляна олія. Вони багаті на омега-3 жирні кислоти та клітковину. Насіння льону допомагають знизити запалення у шлунку та підтримувати його здоров'я. Додавайте їх до каш, салатів або випічки. Ляна олія також допомагає зменшити запалення та підтримує здорове травлення. Додавайте її до салатів або приймайте по ложці щодня. В лікувальних вже цілях то треба приймати 3 рази в день перед їжею. А для профілактики то однієї ложечки достатньо на день. Отак треба сказати. Отже, друзі, тепер ви знаєте про топ-5 натуральних продуктів для вашого шлунку. Спробуйте включити їх у свій раціон і подивіться, як покращиться ваше здоров'я. Пишіть у коментарях, чи користуєтесь ви цими продуктами та чи відчуваєте різницю. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд!